Позачергової сесії Верховної Ради не буде. Спікер Володимир Рибак відмовився підписувати розпорядження про призначення засідання парламенту на вимогу понад 150 депутатів, бо і далі сумніваються в автентичності зібраних автографів. Опозиція, яка хотіла обговорення ситуації навколо Юлії Тимошенко, дії голови Верховної Ради називає незаконними і обіцяє провладній більшості сюрприз, який саме намагався дізнатися Ярослав Кречко. Без надії, сподіваюсь. Опозиція вже майже тиждень, як зібрала 158 підписів за проведення позачергової сесії парламенту. І наполягає. Сесія повинна відбутись не пізніше, ніж на цьому тижні. Голова Верховної Ради пан Рибак просто ховається від опозиції, не розписуючи документи. У голови Ради Володимира Рибака аргументація незмінна. От тільки підроблених підписів під вимогою призначити засідання, на його думку, побільшало. У п'ятницю спікер сумнівався в автентичності 7 автографів. Сьогодні не визнає вже 18. Серед них і лідер удару Віталій Кличко. Стоять підписи, ну, не похожі, будемо казати, на підписи депутатів. І депутатів цих не було в Україні. Дійсно, я знаю людину, яка підробила цей підпис. Знаю його прізвище, його звуть Віталій Володимирович Кличко. Він особисто підписав і підробив цей підпис. А якщо потрібно буде зробити каліграфічну експертизу, ми можемо це зробити і ми зможемо подивитись, хто окажеться брехунами. У партії «Удар» вже закликали Володимира Рибака подати у відставку і не соромити парламент. Депутати ж «Батьківщини» вимагати позачергового засідання сьогодні подалися до спікера в кабінет. Але семеро опозиціонерів одного голову Верховної Ради не переконали. Уже вівторок друга сесія починається. Я сказав, що я взяв 300 чоловік і підсчитав, принесли мені рахунки. Треба так на вітер вибросити 3 627 000. Ну нащо, я говорю, тоді проводити? Вносьте пропозиції, заслухаємо в плановому порядку всіх керівників. Меншість прагне розгляду на позачерговій сесії у парламенті ситуації навколо Юлії Тимошенко, а також звільнення керівників Генпрокуратури, СБУ та МВС. Ми очікуємо сьогодні розпорядження голови парламенту. За будь-яких обставин у нас вже є свій план. Свій план проведення позачергової сесії. Звичайно, народні депутати можуть прийти до приміщення Верховної Ради, але вони, по-перше, навряд чи потраплять до засідання, до зали Верховної Ради. А по-друге, якщо вони будуть проводити це в іншому приміщенні, ці засідання будуть визнані нелегітимними. Детальніше про свій план проведення засідання в опозиції говорити не захотіли. Кажуть, дають шанс Рибаку до завтра змінити своє рішення. Депутат «Батьківщини» Сергій Соболєв пообіцяв ТВАЙ, що меншість оголосить про свої дії вже у середу зранку. І як стало відомо, спікер Володимир Рибак у п'ятницю зустрінеться з головами фракцій. На нараді вони обговорюватимуть питання, які опозиція хоче розглянути на позачерговій сесії. Ярослав Кречко, Данило Городецький, ТВАЙ.